За останні 5 років містечко Дунаївці перетворилось на справжній епіцентр конфліктів. У 2008 році Центр інноваційно-будівельних технологій отримав відповідні дозволи на виробництво пінопласту на території житлової зони. Документи виявилися в цілком неналежному стані. Обласне керівництво, в свою чергу, намагалося довести їх до ладу, аби підприємство не закрилось. На сьогоднішній день частина документів по галузі екології є... Деякі треба доопрацювати в галузі будівельного контролю, також є. Тому влада сьогодні, думка її незмінна, яка була і на початку 2010 року. Ми за те, щоб на території Хмельницької області підприємства працювали і розвивався бізнес. Але він повинен розвиватися в правовому полі. З появою підприємства місцеві жителі одразу ж почали скаржитись до усіх органів влади та контролюючих структур. Вони переконані, саме шкідливе виробництво пінопласту слугує причиною масових хвороб у містечку. Лікарі ж констатують, зростання онкозахворювань на території Дунаєвець не зафіксовано. А навіть навпаки, у 2009-му їх рівень значно знизився. Люди ж словам не вірять і усьому звинувачують тутешній хімзавод. Посадовці закривати підприємство не поспішають, кажуть, доказів саме шкідливо. Господарювання на цій території бракує. На сьогоднішній день практично для реагування контролюючих органів підстав відсутні. Тому що на сьогоднішній день зроблена екологічна експертиза, зроблений екологічний проект, зроблено всі відповідні документи для того, що, крім того, головне сьогодні завдання, я рахую, і як вже присутні народні депутати, знайти той орган, який би міг зробити експертизу, що там є шкідливі викиди, які вредні для жителів Дунаєвечки. Санітарно-епідеміологічні служби неодноразово вивчали стан забруднення атмосферного повітря на межі санітарно-захисної зони підприємства та повітря робочої зони в цеху. За їх вердиктом, перевищень допустимої норми забруднюючих речовин не встановлено. На вимогу громадськості, ну і наші обов'язки вимагали того, щоб провести відповідні лабораторні дослідження як на території підприємства, так і на межі санітарно-захисної зони. Неодноразово ми такі дослідження проводили у своєму повітря, є відповідні протоколи, і ми досліджували конкретно стилу, опису лицю, формальдегід, бензол, пролол, ну і можна перечисляти тут такі шкідливі речовини, які можуть виділятися в процесі виготовлення даної продукції. Неодноразово дослідженнями нашими було встановлено, що ні одного перевищення і зазначених мною інгредієнтів хімічних на межі санітарно-захисної зони не виявлено.